Депутати та керівництво Хустської ОТГ також не стали стояти осторонь суспільного резонансу, що відбувається навколо зростання цін на комунальні послуги. 21 січня зібрались на позачергову сесію Хустської міської ради 8-го скликання. На порядок денний винесли одне тарифне питання. Ви знаєте, що надзвичайно складна ситуація в державі по енергоносіям. І люди, які не зможуть зараз оплачувати ці питання, це не тільки в нашому місті, це відбувається майже по всій Україні. І я вважаю, що ви, як обранці ОТГ, ви повинні розуміти і нести відповідальність перед тими людьми, які вам довірили мандат депутата. Ви повинні нести відповідальність за ту реальну ситуацію, хоча не ми встановлюємо ціни, не ми приймаємо це рішення, але просто помовчати і відмовчатися ми не маємо жодного права. Участь у сесії взяли і ряд громадських активістів, начальники відділів управлінь, старости сіл. Присутні за бажанням дали слово. Глибоко стурбовані ситуацією, яка склалася через підвищення тарифів на постачання та розподіл електричної енергії та природного газу для населення. В Україні склалася напружена соціально-економічна ситуація на фоні необґрунтованого підвищення цін тарифів на житлово-комунальні послуги. Неефективна політика уряду, запровадження карантинних обмежень, відсутність справжніх реформ призводить до повного зубожіння громадян. Ну, ви знаєте, сьогоднішнє скликання позачергової сесії не з'явилося просто так. Ми прийшли новорічно-різдвяні свята, і вже в перші дні цих свят надзвичайно активно громадськість, надзвичайно активно громада і нашої ОТГ, і нашого міста, і наших сіл дуже активно обговорюють питання енергоносіїв. Мабуть, нема такої домівки, нема такого столу, де би це питання остро не звучало. І ви знаєте, відслідковуючи ситуацію, яка відбувається не тільки в нас, а в цілому і по області, і по державі, ми не могли інакше прийняти рішення, інакше поступити. Питання дуже серйозне, питання дуже актуальне, і якщо зараз центральні органи влади не зможуть реально вплинути на цю ситуацію і зробити відповідні висновки, ми можемо дійти до дуже небезпечних соціальних проблем. В Україні вже третій місяць поспіль зростають тарифи на газ, на всі енергоносії. І за три місяці середнє зростання, після того, як всі постачальники переглянули свої ціни, середнє зростання по ринку складає 25%. При цьому різниця в цінах у різних постачальників газу, наприклад, складає майже до 35%. У період пандемії зростання ціни, зростання тарифів на енергоносії є неприпустимим. Враховуючи суспільний резонанс в цьому питанні, було багато звернень від громадських організацій, від політичних партій. І нам з Володимиром Павловичем треба було знайти, депутатам запропонувати, порадитися з депутатами, сконсолідоване рішення. Так і сталося. На позачерговій сесії було вирішено прийняти звернення депутатів Хустської міської ради Закарпатської області до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо унормування та зниження цін на електроенергію, природний газ, інші житлово-комунальні тарифи для населення. Рішення було прийнято одноголосно. Я з сьогоднішнім рішенням сказати, що задоволений чи не задоволений, я скажу так, що всі питання, що стосуються життєдіяльності громади, і якщо вони будуть підніматися остро, ми будемо реагувати.